Я вважаю, що це буде дуже ностальгічне відео, тому що ми його знімали дуже давно. Привіт, мої солоденькі! Привіт, наші каченята! Ви на каналі Чердак і я Олива Чернова. І сьогодні ми робимо ту тумбу, точніше, ми вам показуємо ту тумбу, яку ми робили дуже-дуже давно. Зараз все розповім. Погнали! Отже, повертаємося у літо 21-го року до Харкова. Хто зараз пізнає наш задній фон? Це наша стара квартира, ще в Харкові наша перша квартира, яку ми орендували. І сьогодні ми робимо дерев'яну тумбу в подарунок нашій подрузі. І для цього нам знадобляться три дерев'яні щити розмірами 40 на метр. Але цей розмір не принциповий, ви можете робити того розміру, якого зручніше вам. І дерев'яні ось такі от реєчки. В нас дуже-дуже їх багато. Відмічаємо нам потрібну довжину цих рейок та будемо їх пиляти. Це дуже зручно зробити одразу купкою. Ось як багато в нас їх вийшло. А тепер візьмемо бруси потовще, і це будуть в наші стойові, а також вони будуть слугувати нам ніжками цієї тумби. Обов'язково відмічаємо та випилюємо пази, ви потім зрозумієте, для чого вони нам потрібні. Усе має бути дуже-дуже чітко та рівно. Ось така штука в нас має вийти з трьома ось такими пазами. В них ми будемо вставляти наші дерев'яні щити. Тепер моя задача заключається в тому, щоб підрівняти усе дуже-дуже чітко. Щоб все було гладенько та рівненько. І на мене чекає дуже-дуже довга шліфовка. Бо я люблю, коли дерево таке оксамитове на дотик, і воно має бути дуже-дуже гладеньким. І так як в мене цих рейок просто мільйон, їх також треба зашліфувати з усіх боків. Настав час збирати нашу тумбу. І для того, щоб деревина наша не тріснула, спочатку він просверлює тоненьким сверлом, а потім вже товстим сверлом, розміром відповідним розміру шканта. Це така дерев'яна штучка. Приміряємо, все підходить. І зараз ми будемо їх клеїти. На звичайний клей ПВА. І, до речі, ловіть лайфхак. Не беріть столярний клей, ну, той, який в строймаркеті, на якому написано «столярний», бо це і є звичайний клей ПВА. Різниці ви не помітите зовсім. На звичайному канцелярському клеї ПВА все буде триматися так само, кайфово, просто супер. Склеюємо каркас нашої майбутньої тумби, стягуємо його усім, чим можна, ми стягнули нитками та залишили так просохнути на ніч. Бо таких великих струбцин в нас не знайшлось. Головне – не заплутатися в цій кількості у цих дерев'ях. Тому що їх дуже-дуже багато і вони мають бути усі паралельно. Тому, на секундочку, будьте трішечки обачними. Обачними, правильно? Угу. Типу, внимательними. Угу. Угу. Щоб усе йшло отак от рівнесенько. Ну, щоб все було чотенько. Угу. Я з вами сліжу. Викладаємо наші рейки паралельно одна одній. А для того, щоб відстань між цими рейками усюди була однакова, ми використовуємо таку саму рейку, але в товщину. Тобто кладемо її ребром. Але все одно періодично перевіряємо рівність цих рейок металевим трикутником, щоб там було чітко 90 градусів.
А поки ми тут чіпляємо ці рейки, поставте паузу та напишіть нам декілька приємних слів в коментарях. Але, будь ласка, більше 7 слів. Так хоче Ютуб. Поставте нам вподобайку, та щоб не пропускати наступні відео, бо вам це дуже необхідно, підпишіться вже нарешті на наш канал. А я вам поки розповім, що ми робимо цю тумбу для нашої подруги Тетяни на день народження. Але несподівано для нас, ця тумба через місяць стане весільним декором на весіллі нашої Тетяни та нашого друга Влада. Ось така романтична і дуже красива історія в нас виходить. Тумба, мабуть, в шоці. І як не старайся робити все рівненько, але все ж таки бувають отакі от моменти. Трішечки в нас стирчать ось ці краєчки наших дерев'ях. Ми їх зараз трішечки підпиляємо, і все буде рівненько. Обов'язково знепилюю нашу тумбу декілька разів та буду вскривати її олією. Щось ми трішечки задовбалися вже піляти у цю дерев'яху. Може кави поп'ємо перед тим, як будемо вскривати олією цю тумбу? Давай, пішли. Панель. Як добре, що в нас є кава від 25 Coffee Roasters. Я п'ю каву без кофеїну, подвійний макіато з молоком. Тому собі я зроблю каву в зернах в кавовій машині. А Дмитро любить каву міцніше, тому йому я зроблю каву вже мелену в турці. Як добре, що в 25 Coffee Roasters є більше 40 кавових позицій з 13 країн світу. А також є чай, кава, смаколики та кавові аксесуари. Вони постійно оновлюють свій асортимент. Уся кава натуральна та завжди свіжої обсмажки. Вони безкоштовно зроблять вам помел вашої кави та ще її безкоштовно доставлять при замовленні від 350 гривень. Щоб вам було простіше підібрати каву, яка вам сподобається, у них є особисті менеджери, як в директі, так і по телефону. Мені подобається, що вони активно допомагають ЗСУ та підтримують тварин, які постраждали від війни, перераховуючи 25% з кожної пачки Кевінс кава до притулку «Домівка врятованих тварин», що знаходиться у Львові. А якщо вам подобається дарувати каву на свята або просто так, то в них є спеціальні етикеточки на різні події життя, які вони вам наклеють безкоштовно за вашим запитом. Їх можна обрати ще на етапі оформлення замовлення. Вся корисна інформація та посилання на 25 Coffee Roasters буде в описі під цим відео. Що ти дивишся? Дітлахам не можна каву. Я б тобі дала скуштувати, але тобі не можна. А вам можна, бо за промокодом «Чердак» у вас буде 20% знижки на цю каву. Цілий місяць. Образила, що кави не даю? Та ладно, ну все. Не ображайся. Для нашої цієї тумби я використовую ось таку терасну олію. Вона надасть їй дуже шикарний колір та зробить її міцнішою до пошкоджень. А також вона надає антисептичний ефект. Ну, в принципі, як і будь-яка морилка, або олія, або навіть фарба. Схрестіть пальчики за мене на удачу, тому що тут реєк просто мільйон, і треба профарбувати кожен міліметр просто з усіх боків. Ці рейки ззовні, зсередини, збоку, зверху, знизу. Просто це був капець. Це було дуже довго, але все ще для мене це найприємніший момент, наймедитативніший в усій нашій роботі. Після того, як я вскрила всю тумбу олією, я чекаю хвилин 10-15 та знімаю залишки цієї олії бавовняною ганчіркою, іначе ще втираю ці залишки олії в деревину. Після повного висихання олії я її шліфую вручну. Наждачкою не менше 200 грит. Знову знепилюю та вскриваю другим шаром олії. Знову чекаю, коли олія повністю висохне, та знову шліфую її вручну. Вже не менше 300-400 грит. Нам потрібна така дуже-дуже легенька шліфовка.
І останнім штрихом ми додаємо металеві, меблеві, декоративні цвяхи, які закриють наші звичайні цвяхи і зроблять цю тумбу ще більш стильною. І ось головна причина, чому ми не виставили це відео раніше. Тому що в нас тупо банально не було фінальних кадрів. Бо ми відзняли реакцію Тетяни, коли подарували їй цю тумбу, ви її зараз побачите. І подарували цю тумбу. Точніше, подарували, і вона поїхала до них на весілля. Це ви також зараз трішечки побачите. І щось якось вона в них там стояла, і ми планували відзняти в їх інтер'єрі так красиво, для вас, щоб це було прям як цукерочка. Але спочатку переїхали ми, потім почалась війна, і вже під час війни, коли я почала монтувати це відео на початку 22-го року, просто, ну, під обстрілами якось не дуже хотілося їхати знімати фінальні кадри цієї тумби. І ми згадали, що якось воно так все розрулиться, і ми відснімемо. І, на щастя, моя Тетянка мітнулася до Харкова, повернулася назад, там все відзняла і скинула мені кадри. Тому ви зараз побачите те, що відзняла нам Тетяна. Частково з моїми відео, частково з весіллям. Коротше, не судіть строго. От. Підтримайте нас своїми лайками в цьому відео, напишіть коментарі, як вам ця тумба, бо комусь, може, ця модель буде трішечки застаріла, але я так не вважаю, бо вона мені дуже подобається. А головне, що подобається нашій Тетяні. Ну, подарунок же її. Коротше, підписуйтесь, ставте лайки, до зустрічі в нових відео, всім пока! І дивіться фіналочку. Да? Да. Все, пока, що ви тут ще сидите? Дивіться вже. Це мені? Подиви. Красиво. Ой, кисло, спасибо. Та не за що, ми просто... Такого цвета красиво. Похоже на дерево. Вы, наверное, мне все завидуете, да? Ну, Аля очень сильно тебе завидует. Да. Стелется. Догадывалась, догадывалась? Нет. Вообще, я даже не знала, что оно такое бывает. Ты еще плёка? Как же вам не повезло, что она не ваша? Heartbreak, how to go when you're fed up with mistakes. Maybe I just found the answers. Maybe I just found the answers in you.